Шева, ну подивися, що там. Він каже, командир, там буква Z. Каже, пісня, бери свій взвод, 3 танками зачищай міст. І сьогодні я підписав указ про присвоєння звання Героя України лейтенанту Пальченку Євгену Михайловичу, керівник взводу танків, прикрив вихід бригади з оточення. Я кричу, пірожок запускай, мені позвонив пірожок. А якщо б Антонівський міст підірвали, всього цього можливо і не було б. Мрія була танком заїхати на заправку. Беру цей пістолет, йду до цього щитка, нажимаю кнопку до повного. Пане майор, каже, це не наші. Він каже, я бачу, що це не наші. Просто з вертольотів десантувалися і зайняли цей міст. В тебе було відчуття особисто, що війна буде? Ні, я до останнього не вірив. Перший снаряд же прилітає зразу мені в башню. Все свистить, воно свистить, я кажу, ми горімо. Неожиданно, кримський перешийок, десантники. Я просто розумів, я хочу до доньки, я хочу побачити свою доньку. Я просто думаю, ну як так далі відходити, скільки території здавати? КАМАЗи, БМП, там все йшло, спецтехніка. Це вже вони в Миколаївській області. Відкрив вогонь по них з НСВТ, вони всі попадали. Як шарики просто. Чим має закінчитись ця війна? Путін віддів війська, всі там всі кричать, всі ми за Росію. Як вони кричали, Київ візьмемо за 3 дня. Взяли. Малий, ти каже, Герой України став. Каже, не вірю. Друзі дзвонять, мама дзвонить, каже, ти Герой України. Всі дзвонять, кажуть, та яке, де ви таке побачили? Лейтенант Пальченко Євген Михайлович, керівник танкової роти 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Учасник оборони Херсонської та Миколаївської областей, отримав почесне звання Героя України за те, що здійснив вихід з оточення кремлівських військ під час вторгнення Росії на територію України. Є міф, що Херсон здали без боїв. Пісня, а саме такий позивний у Євгена, цей міф спростовує. Він одним з перших прийняв бій на Херсонщині та вразив колону рашистів, яка йшла з території тимчасово окупованого Криму. Брав участь у запеклих боях за Антонівський та Олешківський мости. Завадив успішній висадці російського десанту під Херсоном. Знищив десятки одиниць ворожої техніки та сповільнив наступ Росії на міста півдня України. Народився на Вінниччині, 23 роки, одружений, виховує доньку. Євгене, як ти опинився в Херсонській області і наприкінці лютого, і при яких обставинах тебе застала війна? Відгулювали відпуска, і нам прийшло як розпорядження вибити на навчання, на злагодження бригади на полігон Широкий Лан Миколаївської області. Прибувши на Шерлан, ми теж почали проводити все злагодження, все як відповідно спочатку відділення. У нас були екіпажі, взвода, роти, батальйон, бригади. Саме почався батальйон, і нам прийшло розпорядження, саме 59-ту бригаду, в якій я служу, перемістити на полігон Олешки, тобто Херсонської області, сюди, де По той бік Дніпра якраз. Да. Знаходилися там і почали готуватися. Ми приїхали сюди теж вже як сумніви були. Ми почали готуватися вже як до війни безпосередньо. Що нам підвезли БК. Ми почали всі танки заправляти БК. В тебе було відчуття особисто, що війна буде? Ні, я до останнього не вірив, що щось може бути. Дуже багато було роботи, і просто приходив, вертався. Танки стояли від нас трохи далеко, виходить, від нашого наметового містечка. Ми їздили кожен день, в мене в роті була доручена машина вантажна, КРАС 255, бортовий, який ми в Бахмуті вже зробили те на нього, щоб перевозити людей. Ми ним їздили до наших танків, верталися в час ночі, в 2 часа ночі. Так же само, як досі пам'ятаю, 23 числа ми поїхали, догружали останні машини вже боєприпасами. Тобто сімочка, 7,62, 12 зі 7,125 снаряди. Загрузили, ми прибули в наметове містечко десь о 2-й годині, півдругого десь так. Доки розгрузилися, зайшли в наметове містечко, помили ноги, руки, лице. Потім ми роздягнулися, лягли. І заснув я десь вже орієнтовно в 2-й годині. І орієнтовно десь так 4:30 почув тривогу, сигнал червоний 999. Я не вірив до останнього, я просто лежав на кроваті. Що таке червоний 990? Сигнал небезпеки, тривога. А до цього такого не буде? І ви розуміли, що це не навчання? Ні, ми розуміли, що це червоний 999, це безпосередньо вже тривога, бойова тривога. Все, вся бригада піднята по тривозі. Вже бригада була розділена, яка знаходилася загалом по всіх районах відповідальності були доручені. Я лежав на кроваті, всі бігають по цьому палатному містечку, метушаться, не знають, що це робиться. Всі кричать червоне, тривога.
Я розумію, я не можу, я просто змучений, я хочу спати. Я лежу на кроваті, далі не розумію. Хтось кричить повітря, всі полягали, всі падають під кроватями. Хлопці казали, хто вийшов на двір, хлопці там попадали. Я сімно лежу далі на кроваті і просто, ні, я настільки був змучений тоді. Стрес? Не стрес, просто то, що уставший і просто хотів спати. Був 2 години, тут 1,5 години поспав, роботи перед цим було. Цілий день ми були на танках, загружали, там роботи було Так, просто. ну на тобою ж є командування. Да, Є. сигнал тривоги. Що тобі Був там тривога. командує? Я не вірю просто, що це внутрі. Я думав, що це чи навіть та сама джубова тривога. Я не вірю до останнього, що це дійсно настала війна. Почув повітря, всі попадли, полягали. Ні. І тут я почув буквально через 10 минут взрив. І я зрозумів, що да, це вже не шутки, що дійсно починається, що щось відбувається. Я встав з кроваті, хлопці зразу вийшов на двір, подивився, нема нікого. Я зрозумів, зайшов до своїх людей, підняв всю свій підрозділ, роту, сказав, все, беремо свої необхідні речі, паспорта, документи, телефони, щоб позвонити рідним. Йдемо до нашої машини, поїхали до танків. І безпосередньо ми відправилися вже до танків, зайняли своє місце в танках. Приїхав старший керівник, командир батальйону, поставив задачу здійснити марш пересування вже по полігону, вийти в район зосередження, де далі були подальші задачі, виконували, які ставилися нам. Ми до цієї ситуації повернемось, саме те, що відбувалось тоді в Олешках і в Херсоні. Але, як я розумію, коли почалась війна на сході України, да, війна на Донбасі, тобі було десь 15 років, і коли ти обрав для себе цю непросту професію, ти знав вже, що війна в країні йде, і ти все одно пішов навчатися на військовий, як розумію, да? Де ти навчався? Національна академія супутних військ. Да, от чому Місто ти Львів. вирішив стати військовим і не пожалкував ти про це? Ось ті години, я думаю, що години тривали довше, ніж година, і секунда Так. довше, ніж секунду. Коли ти лежиш в себе в частині, да, там, в вашому містечку, і розумієш, почалась війна. За вибір своєї професії я загалом не жалкую. Безпосередньо танковий підрозділ. Коли ти сідаєш в танк, да, ти чувствуєш, що ти в броні. Ну, як показав досвід, броня мало що допомагає нам, але все одно, коли в нас були ті танки Т-64, він більш мені до вподоби. А ти в якому танку? Зараз у нас Т-72, ну був тоді Т-64. Як вирішив стати військовим, виходить, брат, у мене рідний брат, він закінчував Хмельницьку прикордонну академію, він зараз знаходиться теж на війні, в Краматорську. Він приїхав, я як досі пам'ятаю, в відпуск, перший його відпуск на першому курсі. Я тоді був в 10 класі ще в школі, і я вдягнув його форму. Прикладом був для тебе. Так, я вдягнув його форму, ну, і я сказав, я хочу мати свою. І тоді, вже 11 клас, я почав збирати документи, подавав і Хмельницьку прикордонну академію, і Львівську, А і Житомирську, родичі, і а Київську. дівчина, як вони реагували, коли дізналися, що ти військовим вирішив стати? З жінкою я познайомився безпосередньо в кінці 2-го курсу. В неї вибору не Підтримали було, да, ти вже був військовим. Да, в неї не було. А рідні що? Рідні тільки підтримали вибір Угу. і тільки були за. Ну, повертаємося в Херсонську область. Багато хто вважає, да, робить такі припущення, і що боїв за Херсонську область, в принципі, нібито не було. Але наскільки я розумію, ти якраз був свідком цих запеклих боїв на Херсонщині, і ти можеш, от повертаємось до того часу, коли до вас приїхав керівник батальйону. Можеш розповісти, да, по годинам, що відбувалось далі? Коли ми прибули до танків, отримав задачу, решта танків, які лишилися в лісі, були замасковані, зайняти свої місця і в колоні висунутися в район розташування, де отримати подальшу задачу від старшого керівника. Здійснивши рапорт, буквально ми вишукувалися тільки в похідний порядок, створили дистанцію між машинами, набрали всю дистанцію. Тільки починати рух, на нас налетіла ворожа авіація. Підрозділ, який лишився з водозабезпечення, починали грузити майно підрозділу, яке знаходилось також коло танків. Ну, не встигли, тому що у нас було здійснено авіаційний нальот на нас і, виходить, 2 бомбардування, і все майно підрозділу воно було знищене просто. Люди в той момент всі уціліли, і я віддав команду зразу починати рух. Ми танками безпосередньо почали рух до району розташування. Прибувши туди, зустрівся з командиром батальйону, який вже нас там чекав.
Ви готувалися до бою чи до відходу? Ні, ми йшли вглиб туди, в сторону до Криму ми йшли. А, тобто ви не відходили, Ми ви не йшли відходили. там, де вони прорвали Так, кордон? ми йшли туди, ми вийшли в район розташування. Була здійснена дозаправка, і командир військової частини, полковник Виноградов, поставив задачу командиру батальйону висунути 6 танків, тобто це, виходить, 2 танкових взвода. Я був старшим тоді, моїх ще 4 танка лишилося з командиром батальйону, я взяв з собою 6. Командир батальйону визначив задачу 6 танками висунутися в населений пункт Сергіївка. Це в районі Нової Каховки прикрити міст через канал. Прибувши туди, їдучи по дорозі, я просто бачив, як на шеврони, на номера, я не розумів. Ну, я розумів, що це Збройні Сили України, які просто звідти як виходили. Інші бригади були, не, зокрема, наша 59-та бригада. Вони відходили, я дивлюсь, вони всі назад, а ми туди. Тобто Махають взаємодія якась була між іншими Не підрозділами? було взаємодії. Тобто ви отримали команду Тобто я отримав виходити, задачу, зустрічати да. вогнем ворога. Ні, задача була в мене прикрити міст через цей канал, щоб противник не перейшов сюди, виходить. Канал розділяв від території між Херсоном і Новою Каховкою. Тобто прикрити цей міст, щоб противник не зайшов сюди до нас на Олешки, населений пункт. Швидше. Тому що якщо йому заходити, то йому треба робити більшу дистанцію, і це як виграти час для нас. Приїхавши, виходить, під цю Сергіївку, там степ, знайшов я якусь посадку, яка мінімально нас скривала. Я бачив, коли звідти всі виходять, наші Збройні Сили України. Я не розумію, чи то наша 59-та бригада. Ну багато було не наших підрозділів, не з нашої бригади. І всі звідти виходили. Як я розумію, часу окопатися, зробити якісь... Не було. Танками немає можливості було окопатися. Є в нас лопата спеціально, ну, на той часу тоді не було. Лічені години у вас ідуть, Да, і ворог... там хвилини були. А ви бачили вже ворога? Так, безпосередньо, коли саме став за цією посадкою, зайнявши оборону, організувавши для кожного танка 6 секторів спостереження і безпосередньо, так як все пишуть керівні документи, доктрини, буквально теж повилазили з люки, виходить, сиділи всі на башнях, Спостереження здійснювали. закурили. Спостереження безпосередньо ведеться краще через приціли, тому що є кратність, якийсь зум, можна зближити. На башні сидимо, закурили і бачу, що з тієї сторони рухається техніка, колона. Коли я своєму наводчику кажу, Шева, ну подивися, що там. Він каже, командир, там буква Z. І я розумію, що це вже не наші. До цього всі кричали Z, це не наш. Я зрозумів, що Z, то що це не наш, що це противник. Іменно орки. І я віддав команду своїм танкам на відкриття вогню. Відкрили буквально, був знищений там танк, БМП. Не пам'ятаю, воно було буквально на дистанції 3-4 кілометри. Ми працювали як з напівзакритої позиції. Відпрацювавши, і до мене дзвонить телефон. Дзвонив начальник штабу танкового батальйону наш. І він казав, пісня, відходь звідти, бо тобі там тебе не виживеш. Відходь на Олешки, тут нас вже беруть кольцо, нам треба вийти з оточення. Вертайся назад. Тобто по іншим напрямкам Да. вони вже пройшли далі, ніж... Вони пройшли далі, і він каже, вертайся на Олешки. І я знаю Олешки. Олешки це за Радинськом, це ще далі звідки, де ми стояли. І я просто думаю, ну як так далі відходити, скільки території здавати, куди далі? Танки гудять, тому що система запущена в Т-64. А було розуміння, скільки на вас йде і скільки вас? Тобто ви розуміли, Зрозуміло, що в мене 6 перевага танків. ворога? Перевага ворога була там багато разів. Ми там просто 6 танками, нас просто могли там поховати. І я розумію, я йому перезвонив. Але відчуття таке, що не хочеться відходити Не зі своєї не землі. було зі своєї землі, так. Як йому перезвоню, я кажу, пане майор, Олешки, ті, що біля Радинська, він каже, да, відходь сюди, допоможи нам тут. Бо тут же починається просто повний фарш. Все, я віддаю команду, виходить, ми відкрили вогонь по противнику, він зупинився, відійшов, ми його більше не бачили, він сховався за горизонтом. І я даю команду, давайте по цьому ж маршруту вертаємося назад. І сам начальник штабу каже, пісня, відходь по трасі, йди по трасі. Я вискакуємо на трасу, ця, що йде на Крим, сюди на Олешки, вискакуємо на цю трасу, йдемо по узбіччя прямо на Олешки. По дорозі зустріли колону своїх танків,
командира батальйону, які лишилися з ним, які звернули, по трасі не прийшли. Я пристроївся до ними і почав йти за ними. Прийшовши в Олешки, побачив буквально майже від самого цього першого моста, який йде перед Антонівським, Угу. і аж до Радинська стояла колона бригади автомобільної техніки, бойової техніки, яка стояла і розуміла, що вже на Антонівському мосту вже є противник. На Прибувши тут- Антонівському мосту. на Антонівському мосту вже сидів противник. Российские войска стоят на мосту. Вот мост. Вот с обозначениями «Россия» на плече. Все стоят, не разговаривают ни с кем. Это все Россия. Прибувши в Олешки, я побачив цю велику колону бригади, які просто не могли пройти через той міст. Там була десантніка з противотанковими засобами. Тільки хтось туди проривався, зразу знищували. Фури проїжджали гражданські, їх також розстрілювали, не давали нікому вийти іменно через цей міст пройти. Прибувши туди, командир бригади дав задачу танковому підрозділу, командиру батальйону здійснити зачистку моста і прорватися через оточення, вийти бригаді з оточення. Бо ми вже були в кульці, получалися. Так якимось чином вони Да. взагалі пройшли мимо вас і Мимо нас. прикрив вихід бригади з оточення, врятував себе та своїх побратимів. Здавалось би, таке лаконічне формальне формулювання, але напевно за цими словами, які ми вам присвоїли звання Герою України, стоїть дещо більше. От розкажіть, що це відбувалося. Як я розумію, це якраз ці події, до яких Це ми ось ці підходимо. події, прийшовши до населеного пункту Олешок, коли зустрів велику колону бригади, і командир військової частини віддав команду командиру батальйону здійснити прорив через цей міст. Зробити як званий зелений коридор, щоб бригада могла вийти з цього коридору. І командир батальйону віддав, каже, пісня, бери свій взвод, яким безпосередньо взвод, він каже, я був тоді командиром танкової роти вже на посаді. І так як танків в нас вже ставало менше, він каже, бери 3 танками, ззаду тебе буде йти ще один взвод, і я буду йти ззаду, йди першим, зачищай міст. Ви пішли на прорив на Я міст пішов, Антонівський. Так, ось цей. мій танк номер 120, безпосередньо машина командира роти. Ми, мабуть, виріжемо. Кому треба знати, який у вас номер танку? А його вже немає, цього танка. А Він екіпаж? знищений був. Екіпаж живий, екіпаж весь зі мною. І він віддав команду прориватися через цей міст. Прийшовши, там теж смішна ситуація була. Розкажіть про цей бій. Просто я починаю рухатись вперед. Я під'їхав, обігнав, виходить, командир батальйону з танками зупинився. Я зайшов трошки лівіше вже на зустрічний рух по дорозі і почав рухатися прямо. І командир батальйону каже, зупиняє мене і каже вже по радіостанції. Я не виходив з машини. Він каже, йди першим, бери з собою ще танки і зачищайте міст. На мосту стоять російські війська. Уже там які це роди військ? Це були десантні Піхота, війська, які просто з вертольотів десантувалися і зайняли цей міст. Так, Ну, просто мене що тоді вразило, вони і також вони десь проскочили, бо виходить, як начальник штабу вже після того розказував, що коли він заходив в Олешки, стоїть по одну сторону дороги стоїть колона бригади, а по другій стороні рухається друга колона, ну це вже рухався противник. Просто в Олешках стоїть бригада колона, через метрів 10 рухається колона противника. І ніхто не розумів, була така нерозберіха, що просто ніхто не розумів, один одному махає, типу, ті махають нам, ми махаємо їм. І начальник штабу, там командир взводу, тоді ТВО, командира взводу, старший солдат Пригарин, каже до начальника штабу, пане майор, каже, це не наші. І він каже, я бачу, що це не наші. А вони не розуміли, А що? вони були на машині Гольф просто, на батальйонній машині штабу Гольф, другий, Volkswagen. Він каже, да, треба уходити, бо там йдуть танки, БМП, БМД. Він каже, вони звернули, виходить, в сторону, колона пройшла, розминулася з нами. Ні бою не було. Коли колона вже противника зайшла, обійшла аж до хвоста, вони звернули в ліс і після того розвернулись назад і почали нам по хвосту колони бригади вже відкривати вогонь. Вони вже зрозуміли, Вони що вже це... зрозуміли, що це вже були, москалі зрозуміли, що це вже були ми. Вертаємося, там, виходить, є Антонівський міст, він великий протяжністю, перед ним є поліцейський пост, і перед цим постом є такий ж міст через головну трасу. Доближаючи буквально метрів 500, я бачу, що по цьому мосту ходять люди. Я не розумів, хто це.
Я відкриваю вогонь з великокаліберної, який в мене і безпосередньо я ним управляю, НСВТ. Над мостом вогонь, ніхто не розбігається. Під мостом ніхто не розбігається. Відкриваємо безпосередньо вогонь по мосту, я розумію, що люди не розбігаються. Якби були мирні, я думаю, вони б розбіглися. Наші б теж почали відкривати вогонь. Люди просто, які стояли, їх там було чисельність людей 20, ніхто не розбігався. Я думав, зараз просто під мостом мені зверху так просто щось кинуть на башню і все. Ну, страху не було, там вже адреналін, вже страх відключився повністю. Кажу механіку, давай вперед. Ми їдемо, кажу, під мостом тільки дам, давай на всю газульку і пролітаємо бігом весь мост. Ми пролетіли, я зрозумів, що пронесло нас. Я проїжджаю перший мост. І командир батальйону перед цим мені сказав, там буде мост, його треба зачистити, і потім зробиш мені доповідь, щоб колона починала рухатись. Я проходжу цей мост перший, і думаю, все, мост взяв. Я кажу, я взяв мост. Командир батальйону не відповідає, я так розумів, що наш просто зв'язок противник заглушив. У нас не було ніякого зв'язку з нами. І я проїхав, виходить, цей перший міст перед Антонівським Перед мостом. постом ГАІ. Який? Да, перед постом ГАІ. Там був уже знищений наш танк. Це танк першої роти старшого лейтенанта Дозірчого, також Героя України, який перед цим уже також зробив такий же самий подвиг, також вивів певну частину бригади, і його танцями, там теж смішна історія. Просто гражданська машина під'їжджає до колони танків ззаду, Жигуль, вискакує людина з протитанковими засобами РПГ-7 і відкриває вогонь прямо танку в моторно-трансмісійне відділення, і там загорається. І той танк, коли я вже проходив, він вже був просто розірваний вщент. Там каток лежав, там гусянка розірвана, башня була в кюветі відлиті. Екіпаж вижив. І йому теж дали в цей день звання Героя України, також, тому що він виводив танки з іншої ділянки. З іншої ділянки також виводив сили наших Збройних сил України, нашої бригади, також виводив через цей міст. Після того він вивів, а наша бригада ще вела бої, наші батальйони мотопіхотні, які пізніше підтягувалися вже до населеного пункту Олежок. Угу. Іменно вже ці підрозділи, які вели бої в Херсонському області, виводив я з-під оточення. Так, ви пройшли перший міст Перший через міст, річку Конка і да. далі інший І далі поліцейський великий піст. міст. І іменно перед цим поліцейським постом з правої сторони на мене вилазить сила противника. Всі з противотанковими засобами, всі націлені іменно на мій танк. Довго не думаючи, вже в мене був включений прибор нічного бачення, я їх всіх бачив, як на ладонці. Відкрив вогонь по них з НСВТ, вони всі попадали. Воно смішно, воно як шарики просто, вони впряму вилізли, як м'ясо. От, чисто, так як розказують, беруть полон, просто відправляли молодих хлопців, які просто не знали ні цих тактики, нічого. Вони просто в повний розстали і всі дивляться на мене, всі хотіли відкрити вогонь. Для вас це було, я так розумію, вперше Це бойове зіткнення у житті. Перше було іменно на цьому Сергіївці, де ми Ну часто так, я маю на А увазі от в ці дні. зблизька, отак, буквально до них дистанція було метрів 150-200. На Донбасі, коли ви були в ротації, ви, в Не принципі, було, зіткнені не були. Не було. І ви перший же бой зустрічаєте. З російськими військами, виходить, ці людей ми знищуємо, все, я кажу, все, немає, їдемо далі. Приїжджаємо далі, з лівої сторони. Наводчик, виходить, башня дивилася 125 гармата в ліву сторону, а я з своїм башенькою командирської НСВТ дивився вправо. Там така територія, багато оврагів, багато таких... Там, виходить, дорога на підноті, а всі каналів. далі йдуть донизу спуски, типу схили. Я кажу тоді своєму наводчику, кажу, так, Шевчук, давай тепер Шева, дивись направо, я буду дивитися наліво. І виходить, у нас отак ми наблюдали з ним. Ми буквально проходимо метрів 100, з лівої сторони знову вилазить людей 10-20. Там просто їх було знову маса. Ваш танк Знов- спереду, а ззаду Ззаду ще рухається. велика колона? Ні, рухаються ще ті танки, які я взяв з собою. Які теж зв'язку не було між нами. Вони вже після того, хто там противник відступав, тікав, вони їх теж знищували. Відкриваю вогонь по цих людям, що виходять зліва. Все, вони знов попадали, знов чисто, продовжуємо рух. І виходить, проїжджаємо ще метрів 200. З правої сторони вилазить БМД противника, бойова розвідувальна машина противника на гусениці. Я кажу, Шева, бачиш? Бачу, командир. З першого пострілу він попадає, вона просто, БМД це маленька, протитанкова снаряда осколочно-фугасна, її там розриває просто на запчастини. Я кажу, Шева, красиво. От страху іменно цього не було.
все так в долі секунди, воно все відбувалося, буквально в малий проміжок Як в часу. комп'ютерній грі. Да, час просто пройшов отак, буквально як за 10 хвилин цей міст був взятий. Ми тільки проїжджаємо ще метрів 100, з лівої сторони вилазить БМП противника. І я тут, виходить, кажу, ще вас зліва. Каже, командир, бачу постріл, і знов це починає БМПшка загоратися. І вже тут, перед цим я пам'ятаю, що я кричу командиру батальйону, що мост є взятий. Антонівський. І не Антонівський, це перший міст. За вами. Да. З'явили зв'язок з Да, командиром? не було зв'язку. І я їм питаюся вийти, кажу, що міст взятий, противник знищений, можна проходити. І в цей момент я знову йому виходжу на зв'язок, я бачу перед собою ще один міст. І я згадую перед тим, коли нам дали команду з широкого лану висунутися на цей полігон в Олешки, а я ввів автомобільну колону своєю машиною. І я згадую цей мост великий, я розумію, що це ось цей міст, Антонівський міст, який великий, що нам треба іменно цей міст Невірно пройти. зрозуміли, Да. ви думали, що Там було перший міст, і треба було другий. І проходив цей другий ви вже міст, тобто доповіли, що Антонівський Да. взяли, а вам ще попередили. а мені ще треба через Антонівський міст проїхати. Ну добре, що зв'язку не було. І виходить, і мені механік виходить, каже, командир, в нас буквально літрів 80-50 солярки. Це наскільки? Це 10 кілометрів. Навіть 10 не вистачає, тому що там мертвий остаток. Нам якраз було, я проходжу міст Антонівський, і з правої сторони, виходить, так тільки проходить міст, є одна заправка і друга заправка Воговська. І, виходить, ми проходимо з правої сторони, в прибор нічного бачення, я побачив, що там хтось рухається. Зі зброї, я розумію, що там наших нема. Я кажу своєму наводчику Шевчук, пошли туди десь під здання один снаряд. Він посилає один снаряд, все, затихло. Ми проходимо цей міст, я піднімаюся трошки вище, я розумію, ні, що все, міст ми взяли. Я вертаюся назад, стою коло заправки і виходжу на командира батальйону, він мене чує, я йому кажу, все, я з тої сторони, я закріпився, можна проходити. Я тільки став, перший до нас підійшов саме з рештою танків командир танкового батальйону, який іззаду них просто це велике кількість техніки, автомобільної, бойової техніки. І бригада виходить з оточення, вона просто там 2 години, годину часу просто рух постійної техніки. Хто в пішому порядку, хто як, хто на техніці, ці бойові машини, бардаки, як нас, бойові розвідувальні машини. Вони просто всі обліплені, 300-х вивозили, 200-х людей. Не закидали. Бригада виходить, все, командир батальйону з рештами танків, начальник штабу бігає між машинами, які також допомагав він з першого дня зі мною тут. Начальник штабу бігає, там, стій, зупиняє цю піхоту, каже, куди ви уходите? Стійте отут, тут стоять танки, стаєте коло танків, обороняйте, займіть ці бугри і починаємо вести оборону. Нема далі куди відходити, хватить. Проходить колона, і я доповідаю командиру батальйону, кажу, все, танки пусті. Всі танки, які були в мене, в командира батальйону, у нас буквально було максимум по 100 літрів солярки. Ми не могли далі вести бій. У нас не було солярки. Багато нюансів, які... А військова адміністрація, міська комендатура вже тоді була створена. Вони якимось чином взаємодіяли? Може, вам привезли там Не можу знати. топливо зразу? Не знаю. І виходить, ми зупиняємо, і тут є заправка. Командир батальйону каже, пісня, заїжджай до колонки. Я танком, перший раз, хоч мрія була, танком заїхати на заправку. Заїжджаю танком на заправку, беру цей пістолет, йду до цього щитка, до цього, нажимаю кнопку до повного. І воно каже, активуйте, типу, цей, як ключ, а там вже тільки касир може, я розумію. Починаю бігати, шукати цих касирів. Не було нікого. Заправка відкрита. Я думаю, йо-моє, що робити нам? Що ми приїжджаємо? Тоді вийшла бригада. Начальник штабу танкового батальйону з цим старшим солдатом Пригарином десь поїхали до гори. Зустріли якогось там бензовоза, який уходив зовсім в другу сторону. Він каже, стій! Він взагалі не нашої бригади. Вибігай на дорогу, зупиняй його. Каже, там знизу стоять танки, давай їй до них, заправляй їх. Приїжджає цей бензовоз, починає, там 2 бензовози, під'їжджає МАЗ, Урал. Урал починає перекачувати солярку з МАЗа. Він МАЗ не заправляє. Я кажу, давай зразу перекачуй, зразу заправляй, не втрачайте часу. Ви доки перекачаєте, каже, нас тут нема часу просто. Ніхто не розумів, що відбувається. Вже ніч була, все працювалося. І ми почали світитися фонарі, ці стовби. Щоб танки не було видно, ми почали по них поглушили весь світло. Танки стояли в темряві, щоб нас менше хто бачив.
І там ще були ще з тої сторони Антонівського мосту, ще були наші танки, які пізніше до нас підтягнулися. Вони прикривали звідти, виходить, бо ще не вся бригада вийшла звідти, вона ще догонила. Хто в пішому порядку виходив, хто як. І цей бензовоз починає нас заправляти, заправляє одну машину. Він перекачується коло одної машини. Не знаю, що йому стукає, він переїжджає до другої машини, він перекачав 2,5 тонни. Заправляє машину командира 3-ї танкової роти 100 літрів і чує по радіостанції, що звідти на нас рухається колона більше 100 одиниць техніки, переважно танки. Вони навіть геть пістолети не змотали, заводять машини і тупо тікають, кидають нас. Все, ми стоїмо знову без солярки. Під'їжджає, вертається наш бензовоз нашого Бригадний. батальйону. Ні, батальйони, у нас також є бензовози батальйони. Вертається наш бензовоз, в ньому було тонна солярка, яка лишилася. Він вертається, старший прапорщик Пешко, батя на нього каже, а він на мене каже, синок мій. Він вертається, починає, заправляє командира батальйону, мене і заливає так, щоб ці танки хоча б могли якийсь ще певний період часу вести бій. Заправляє нас, і все, і він каже, ну все, бать, ти пустий, уходь, доганяй, типу, бригаду. Ми туди ще самі. Все, потім підтягується ще до нас 2 танка наших, який там був роззувся, екіпаж його не кинув, це 108-ма машина. Вони її взули на місці під обстрілами. Що таке взули там? Ну, виходить, танк, гусянка, в неї вилетів бінокль, і вона розулася, гусянка розстелилася. Екіпаж своїми силами, 3 людьми натягує гусянку назад, забиває новий бінокль, затягує машина на самоходу. Він підтягується до нас. І десь отак орієнтовно 11:30-12 на нас налітає авіація противника, самольоти, вертольоти. Знову укріплених позицій, в принципі, немає. Немає. Ми просто стояли на асфальті, і всі, піхота стояла. Коли налетіла авіація, піхота наша трошки відтягнулася назад. У нас танки лишилися голі. І перед машиною лейтенанта Бобра покійного падає бомба авіаційна ФОВ-250. Фугасний снаряд. Фугасний снаряд, він взривається, справа від нього взривається газова бочка. І просто лейтенанта, екіпаж лишається, тому що навідник сидів, наблюдав з башні, а командир наблюдав зверху, і він загинув. Потім і на нас починають обстрілювати міномети 120, артилерія починає бити. Зліва підтягується ДРГ противника. Тобто Іменно Олешко вже зайняті, Да. вони вже все це пройшли. Вони вже прийшли, ми вже розуміли, що вони вже з тої сторони моста. Ваша колона теж прийшла? була зайняла Колона позицію. прийшла, вона не знаю, куди вони там далі були. Мене то було не цікаво, я просто переживав не так за себе, переживав за тих хлопців підрозділу, іменно які зі мною Ви зараз. залишалися на той стороні Антонівського мосту? Не можу я вам сказати. Не знаю. Декілька танків, так? Да, там ще лишалось декілька танків, які ж теж там же вели бій, які теж знищували противника. Потім танки їхні були знищені, вони за допомогою місцевого населення через 3 дні вийшли з оточення. З З Олешків. І виходить, тут на нас здійснюється цей авіанальот, все, маса вогня, зліва, виходить, тут є бугор, вилазять ДРГ противника, їх там було сил, людей, мабуть, зі 100. Вони просто Це як... теж десантники, так? Да, вони просто як мухи отак повилазили, і всі шквальним вогнем, кулеметами, РПГ. А я знаходився в той момент, буквально від свого танка, я ходив вже по дорозі метрів отак 150. І починається, бачу, падається бомба, взривається. Ну, від мене вона була метрів 300, а мені до свого танка було метрів 150. Бачу, вилазять зліва люди, починають стріляти з автоматів, з кулеметів, по цих танків. Я не знаю, як воно чудом просто в мене не попало, я беру свій автомат, закидаю його за плече і просто біжу до танка. Таке чувство, що за 3 секунди, як шокова ситуація, я просто був вже в танку, закриваю цей люк, не повністю закриваю, просто прикриваю його і питаюся попасти шлемофону в тангенту. Попадаю, перед цим кричу, механік мене чує, бо в мене є радіостанція з собою. Я кричу, пірожок запускай, в нього позвонив пірожок, це мій старший механік водій роти. Запускай що? Запускай машину, кажу, запускай. Да, запускай. Кричу, біжу в цей танк, сідаю. Іменно саме більше вогонь припав на командира батальйону. І він, командир батальйону, лежить теж спереду на броні, отак, і кричить піснями, зліва противник, відкрий вогонь. Я кажу, зараз. У вас полонець же є в танку? Але виходить, коли я зачищав цей міст, все-таки в мене один снаряд прийшов. Прийшов мені під башню, мою машину, і в мене перестала працювати система.
Ми просто все працювали вручну далі. Ага. Навідник працював вручну. Ще 3 дні ми так воювали вручною системою. А ви були готові як до те- цього? Готові ми були, навідник мій теж людина, яка 7 років в танковому підрозділі, він знає теж по ньому все. Ми вручну, він каже, я кажу, зараз наводюся. Я кажу, пірожок, давай назад. У мене пушка дивиться отак. Буквально це азимут був у нас десь 32, 33-0, десь так орієнтовно. А мені треба було навестись на 27-0. Я кричу своєму, пірожок, давай назад, правий речах. Він здає назад, затягує правий речах, башня повертається, я кажу, Шева, доводься. Відкриває вогонь. І тут просто от такий настрій з'явився, і пірожок виходить і каже, командир, не смішно зараз, каже, ну там чиїсь берці полетіли. І ми розуміли, і звідси, іменно з цього флангу прекратився вогонь. Ззаду вже за спиною почався вогонь. І просто тут все починає світитися, знову артилерія починає стріляти. Ніхто не видно, везде вспишки, в трімплекс нічого не видно. Весь цей час ви стоїте, щоб зрозуміти ситуацію, ви знаходитесь на позиції. З всіх сторін йдуть піхота десантна. Да. Ви отримуєте команди від Від командира батальйону по радіостанції. І яка Та- у вас стояла команда? Захищати, Захищати міст. держати позицію? Да, і коли ми порозуміли, що піхоти вже немає, вона відтягнулася вище, тому що переважаючі сили. Командир батальйону дав команду відтягнутися танки назад, зробити перегрупування, дивитися, хто уцілів і які танки що можуть. Тому що в нас не було солярки далі вести просто бой. А скільки десь ви стояли біля Антонівського мосту в цей день? Це біля Ну, доби ви там провели? Ні, доби не було. Ми, виходить, як зачистили, коли бригада, всі почти сили вийшли, хто стояв іменно в цій колонії. Вернувшися цей. Буквально я десь прийшов на мост, ну, в годині отак, без чогось 8. Мгм. А от іменно, коли вже нас накрила авіація, і артилерія противника, і ДРГ противника почали вилазити з усіх сторін, просто з усіх сторін. Це вже десь було орієнтовно 12 година. Ми відтягнулися назад, багато танків там лишилося знищені, які були, просто попали. Які попаданням в танк в задню, наприклад, трансмісію, він просто зносить його в кювет, він перекидається. Також екіпаж уцілів, виходить і просто сідає на другий танк зверху десантником і виходить з-під цього бою. Ми відтягнулися від мосту буквально на Мгм. 5 кілометрів. І отримуємо задачу, ну, це вже десь було приблизно Йти на час. відхід. Ні, не на відхід. Ми отримуємо задачу вернутися назад на мост. З другої сторони вже зайшла 80-та бригада, знов там певний підрозділ. Десантна львівська Да. бригада. Так. Вернутися знов на міст. Вам на укріплення підійшла Да. на допомогу? По дорозі стає 5 танків, просто то, що закінчилася солярка. Мгм. Я кажу, зайняти кругову оборону. Вони стали іменно коло заправки, вона теж не працювала. Я кажу, зайняти кругову оборону, охороняємо танки. Я, командир батальйону і ще одна 108 машина, яка вже була розута, екіпажем вертаємося назад. І знов я проходжу перший мост. Буквально, а там дорога, воно там просто для танків це невигідна ситуація. Танк рухається по асфальту, а зліва 2 бугра просто. Ти нічого не бачиш за них, просто людина виходить зверху з РПГ, стріляє тобі в борт, все, танк знищений. Ми проходимо цей міст. Я розумію, зліва знову піднімається ця група піхоти. Я знов з НСВТ їх знімаю всіх. Ми Що таке продовж- НСВТ? Ну, великокаліберний кулемет, 12,7 мм з башні безпосередньо. Знімаю Ви їх, розстрілюєте їх з кулемета. Так. Ми продовжуємо рух, і просто в цей момент мені ззаду прилітає з РПГ-7 і танк перестає повертати. Він в одну сторону не повертав. І маленька така дирочка. Я її аж побачив аж на другий день. От маленька просто від кумулятивного дирочка. І він просто вивело трансмісію, він в одну сторону перестає повертати. Ну, так ми й воювали ще ним 2 дні після того. І перед танком буквально так метрів, напевно, 10 я бачу, а ззаду після того розказу механіка. Тобто, щоб зробити поворот наліво, треба направо на 360 Да. робити. Ну це ж маневри, як ти Маневри, зробиш? так, довго, але перед тим вже на другий день мені розказував екіпаж 8 машини. Він просто бачив, коли над цим моєю першою машиною збоку падає, спереду падає, над башнею літає, все свистить. Він каже, це просто чудом цей танк, Весь цей як час все минало. ваш танк першим йде? Да. Воно минає, каже, просто ми каже, дивилися, він просто вашу машину, командир каже, минало, все просто минало. А І ви перед танком падає авіаційна бомба, велика вспишка, дорога знищується, виходить. І я кажу механіку, розвертайся, типу, виходить, на сторону, вертаємося. Проходить далі
чекаємо ззаду. Ззаду ще йде командир батальйону. До мене підтягується командир батальйону і далі ми йдемо 2 танками. І командир батальйону, виходить, зміщається від цієї воронки лівіше і доходить іменно до заправок. З цієї сторони вже сиділи наші, 80-та бригада, а зліва вже був противник, ДРГ противника. Ми відкриваємо командир батальйону. Я стояв ззаду вже його на прикритті, тому що ці постійно обстріли, голова болить, шум, в танки попадання з куль. Командир батальйону відкриває вогонь по лівіше від заправки, та, що з лівої сторони стоїть. І в командира батальйону прилітає один птур, падає справа, коли гусянка не попадає, і прилітає 3 чи 4 РПГ, і там починає горіти. Він робить 6 пострілів по лівому флангу, де знаходився противник, і вертається назад. Я йому кричу в радіостанцію: ви горіте, горіте. Він не чув, не було зв'язку. Ми відійшли знов до цих танків, до яких раніше поставали. І командир батальйону, все, весь екіпаж контужений. Від командира військової частини він отримав задачу відійти, зробити перегрупування. Все, лишаюся, виходить, я і ще 2 танка, які ще можуть довести бій. Я займаюся коло задачі, вже безпосередньо лишається зі мною 7 танків. А як ви вважаєте, а якщо б Антонівський міст підірвали, всього цього, можливо, і не було б? Не було, набагато було в нас би більше часу. Противник, може, не дійшов би до Миколаєва. І так, тому що переправу там, от іменно цей район від Херсона, від узбережжя і аж до Нової Каховки, там просто немає можливості, де розгорнути понтонники, щоб перейти. Це дуже багато часу зіграло на нас. Чому його не підірвали? Було на другий день, коли ми вернулись з танки. Потім багато отримав інших задач. Я після того ще сам вертався на той міст, відкривав вогонь. На другий день вже, це вже 25-те, десь буквально під десь таку вже в обід, зустрівся з десантником, він каже, щоб танкісти тоді не прийшли в другий і третій раз. Каже, нас би просто там змели. Їх там настільки переважаючи сили, їх в чисельності більше було набагато. Він каже, щоб танкісти не верталися просто на міст після того, нас би просто там всіх знищили. У вас було розуміння, він замінований, може, якось був? Не, взагалі про це не думав. Не було. А і що ви кажете, що було намагання його все ж таки підірвати? Було, виходить. На другий день я отримав задачу з 80-ю бригадою зайти через населений пункт Інженерний, це по правому флангу ближче до Херсона, з десантниками зачистити завод, зайти в Надніпрянське село там, вийти на узбіччя, вдарити по колонам іменно. А перед тим я лишив, у нас було здійснено дозаправка, приїхали потім танки. 2 танки стояли в районі Мелодіжного, коло Клєверного мосту, прикривали звідси, щоб не вийшло противник. Дійшовши почти до заводу, десантники наші під'їхали до заводу і виходить, я розумію, що вони зупинилися. Він, бачу, наблюдаючи свій приціл, що він говорить по радіостанції. Він віддає команду, каже, на нашій звідти, на Мелодіжному вийшло 2 танкових роти, переважаючи сили, а там просто 2 Вони з танки. Каховської сторони зійшли. Так, вони зайшли звідти, виходить, на нас. І я розумію, мозг, не мозг, мені хлопці мої важніші, вернутися назад. Я вертаюся, виходить, назад, танки мої, цих 2, які прокривали цей фланг, вони стояли трошки знижче. Перед ними, виходить, бугор, і я зайняв звище над ними, зайняв теж пагорб, просто за бетонний паркан, проламав дирку в бетонному паркані і просто став як в дирці і наблюдав за цим все. Ці 2 танки відкрили вогонь, один, виходить, йому прилітає в башню, він все стає, йому зносить НСВТ, танк просто стає голим. Приціли, все побиті, він виходить з поля бою, я кажу, відходь назад, туди, в сторону до Чорнобаївки, туди. Друга машина починає теж, той стріляв, знищив 2 танка. І ще одна машина, де був наводчик безпосередньо моєї роти, Вінниченко, поки він також загинув. І виходить, ця машина теж починає вести бій, я їм кричу команду, відтягуємося назад до мене, я вас прикриваю. Зі мною зверху 4 танка також веде бій. Ведуть бій, ми знищуємо теж техніку противника. Він, можливо, противник відходить від нас. Він розуміє, що він несе втрати, він відходить, він не бачить. Там не розберіха, як з нашої сторони було, так само і з їхньої. Шквальний вогонь, постійно ці взриви, авіація, нальоти, артилерія. Там просто був фарш. І ви розумієте, що вас обійшли з Каховської Да, сторони, і через що ми Каховську ГЕС. знов в кульці.
І я йому даю команду відходь назад, машина тільки та відкатується, її прилітає взад, в ходову частину, він розувається, все, він далі не може вести бій. І навідник після цього, коли я зустрівся з екіпажем, там через великий період часу, уже безпосередньо Микола, там вже місяць часу пройшов, Вінниченко сказав екіпажу, командиру танкової механіку, відходьте, я вас прикрию. Це для Я тих, бачу, хто каже, що на Херсонщині боїв не було, і що Були це, бої. в принципі, Херсон здали без бою. Я просто кажу, а ми ще навіть, я не встиг підійти до питань, а ми все ще кажемо про бої в Херсоні. Отже, напевно, цей тезис і цей міф на сьогодні розвінчено про те, що в Херсоні боїв не було. Але повертаючись до цього намагання підірвати міст, ви не дорозповіли. Тобто ви Ну, міст, то я розумію. Не здійснилася Не операція. здійснилася операція, тому що ви зрозуміли, що задача вони є- зайшли вже да. на я був підпорядкуванні там Ну, командира тобі Дніпра. роти десантної 80-ї бригади, які там з тим підрозділом і своїм десантниками мали зачистити цей ангар. І він дав мені команду відходь назад, там на наших вийшли, треба звідти прийняти бій. Там переважаючи сили противника, в нас там вже були НЛАУ, які нам привезли вночі тоді. Ми отримали ці НЛАУ піхоту, і танки тоді там стали 2 танками. Я вернувся назад і, виходить, зайнявши бугори і почав їх прикривати. Вам тоді давали якісь вказівки щодо організації оборони саме міста Херсон? Так, я був підпорядкований тоді безпосередньо командиру 9-го батальйону, ТВО командира. Там позивний афганець з нього був. Іменно з ними, в його інтересах, я з ним працював. І взаємодіяли з якимись підрозділами, силовими структурами Херсонської області, військовою адміністрацією? 80-ї бригади були. Тоді я там зустрів. А там губернатор, СБУ, Не було. поліція, Мені було патрульна неінтересно, я знаходився коло своїх хлопців, коло танків. Постійно у нас було спостереження, чергова машина, яка працювала. І ми постійно були коло бойових машин, тому що в будь-який момент, в будь-яку секунду ми могли отримати задачу на виїзд відбити наступ противника. А яким чином ви почали відходити до Миколаєва вже? От іменно цей момент, коли я прикривав цей танк, Вінниченко, так він розказав, залишився танк, почав відкривати вогонь по противнику, сам з башні. Танк був заведений, він просто сам сидів в башні і відкривав вогонь. Я прикривав його. На нього знов вийшла танкова рота, 1072 і, якщо не помиляюсь, 5 БМП. Просто там великий фронт, який був, просто чисте відкрите поле. Я бачив, як вони в бойовій лінії на нього рухаються. На один танк? На один танк. Першим пострілом Вінниченко знищує один танк, другим пострілом він розуває другий танк, і третій постріл він знищує БМП противника. І воно так по ряду йшов в нього. І він так же і знищував. Я ззаду прикривав, я з другої сторони. І він, виходить, противник зупинився і відтягнувся назад. І Вінниченко це дало можливість, він виліз з башні, я побачив, що він побіг в сторону Херсона. Можливості до нього поїхати і забрати, у нас дистанція між ними було 2 кілометри. Він догнав своїх екіпаж свій, і вони разом відходили в сторону Херсона. Херсон ще тоді, в той момент, ще був наш. Ще 2 чи 3 дні ще тоді ми. І ми зайняли цю оборону і отримав задачу відійти в район Чорнобаївки. Тобто ми рухаємося знову по трасі, займаємо в районі Чорнобаївки оборону, і ми чекаємо противника іменно з цього моста. Я вже націлений на міст, там желізна дорога йде і зверху йде ця траса. Вдарити по мостові, щоб противник не міг прийти, а переїхати в нього буквально треба або аж під Херсоном цю залізну дорогу, або аж вище, там, чи з кілометрів, якщо не помиляюсь, 10, аж буде наступний переїзд. І ми, виходить, ми наблюдаємо сюди в сторону, як Олежок, на цю, звідки ми виходили по цьому мостові, всі, зі мною тоді було 4 танки, бо 5-й, цей, що Васильович, 129-та машина, я дав команду відходити сюди, і він далі пішов з піхотою вже в сторону Миколаєва. А ми зайняли оборону танками, і 3 БМП ще з нами було. 4 танки ми зайняли тут в районі Чорнобайки, прикриваємо цей міст, дивимося. І я бачу, тут одна БМП поїхала, друга БМП уїхала, третя БМП уїхала. Я думаю, знов танки лишаються голі, знов танкісти без піхоти. Ну, скільки вже можна? Виходжу на командира бригади, дзвоню йому, бо я вже підпорядковувався напряму йому вже тоді. Лишився і кажу, дзвоню, де піхота ділась, чому я знов лишився сам? Він каже, ти ще там, уходь. Типа, там переважаючі сили на вас йдуть. Відходь, в сторону вже Миколаєва, відходь. Я ложу трубку, сідаю, ми наблюдаємо всі, дивимося на оцей міст. І зі сторони Чорнобаївки просто заслон виходить на нас 1072 ворожих противника.
і рота, механізована рота на БМП-2. І я так і розумію, ми наблюдаємо звідси, а вони виходять нам звідси просто в фланг. І я видаю команду всім танкам, мене вже тоді чули по радіостанції. Я кажу, противник справа. Всі запускають двигуни, запускається система, переводять направо. Я не встиг ще навіть буквально, я сидів зверху, я тільки сів в башню. Ну, нам треба здати назад, розвернутися, бо тому що у нас система не працює. Ми тільки розвертаємося назад, і перший снаряд же прилітає зразу мені в башню з моєї сторони. Ми просто всі в шокі, воно зразу перед очима Загорівся танк. біле. Все свистить, воно свистить, я кажу, ми горімо. І я розумію, рюкзак в мене зверху, виходить, мій, а там мої документи. Все, що я встиг просто коли зіскакував, так рюкзак захватити, щоб забрати документи. І я кричу екіпажу, уходимо, він зараз детонує БК. Ну, а БК в нас вже там було за ці 2 дня буквально 4 снаряди. Угу. І він починає горіти, криша МТО починає загоратися, солярки ми були вже тоді в даний момент заправлені. І ми починаємо горіти. Я кажу, уходимо, ми не справа. Я кажу, справа. В мене ще проста радіостанція Моторола. Я кричу, відкрийте вогонь справа, просто масу вогня зробіть. Дайте можливість, щоб він відійшов противник, що у нас був час перегрупуватися, відійти в сторону Миколаєва. Прикрити вас. Да, ми тільки зіскакуємо з цього танка, відходимо буквально метрів 20. Я забираю цей рюкзак і прилітає ще один снаряд прямо в башню, і в нього взриває цей боєукладку. Ці 4 снаряди, які просто теж відірвало в танку башню. За 2 доби ви встигли прийняти бой Олешки, мост Постгаї. Сергіївка, Сергіївка. перший. Потім Олешки, прийняти Олешки. бої, потім Антонівський міст. Антонівський. І зараз 4-й бой Чорнобаївка. Це Чорнобаївка. За 2 доби. За 2 доби, при тому, що ви лягли спати Це- десь о 2-й, а о 5-й чи Ну, о так, 4-й вони коли- вже напали на вас, Да. на нас. Та я просто намагаюся зрозуміти якось. Постійно, ви коли- людина, або ви. Ну, Ну як? я не Та знаю. як хлопці також були підготовлені хлопці в мене. Або ви Ну ми супергерой. між собою, ми просто, виходить, як ми там був наш час, також ми могли вийти коло танків походити, так я казав. Там була організація, іменно коли ми були з 9-го батальйону. Ми Їсти, чергували по пити. одному. Був час думати про Було таке, ми приходили, нам мирні люди приносили, давали. це? Місцеві Вот, допомагали? Допомагали постійно. А давали вам інформацію? Там йдуть Давали, колони, там доїдь колона, там іде місцеві в колона. Херсоні вам допомагали? Допомагали повністю. Ми тільки оце до цього, як перед цим було, зайшли в населений пункт інженерний, збіглося таке чувство все село, принес той чай, той печиво, той цукерки, той давай тушонку, той сало, той хліб, той ковбасу. Все, що могли, то і несли, нам допомагали, щоб нагодувати. Вони ж той кажуть, що в води. Херсоні всі зараз чекають росіян і хочуть, щоб Ні, Херсон став мирне населення допомагало. Був час по очереді чергували. Коли був час, там 3-2 години, я казав, так, ти сьогодні зараз дежуриш, годину часу, всі решта відпочиваємо. Вам Після вдал- того так замінювалися. Як я розумію, вам вдалося тоді все-таки відійти до Миколаєва, ваші побратими прикрили вогнем, Да. і цей танк, ваш танк був вже Мій знищений. танк був знищений, я сів на танк свого командира взводу на 113-ту машину десантником. І ми відійшли, виходить, рухались до Миколаєва. У нас одна машина 108, це ж проблемна машина. В неї відпав каток один, вона перегрівалася, вона була не на такому маслі давлення, в неї азмол був. Які кричать, що азмол це хороше масло. Не хороше, воно давлення, воно взагалі машина гріється на ньому. Слухайте, я зовсім не військовий, але наскільки я розумію, в танкових військах головне це екіпаж, його досвід, його навчання Да. та морально-вольові якості. У вас, вашої бригади, були екіпажем оснащені всі танки? Не всі були. Тобто це була проблема, і Да. зберегти членів екіпажу, як я розумію. Тобто машина це таке, Да. Головне люди. Машина з металу. Сьогодні є, завтра другий дадуть. і ви пересіли в екіпаж іншого Ну, танку. я просто сів зверху на броні. А, на броні. Просто Почали на броні. рухатись. Да, в сторону Миколаєва. І ми, виходить, ця машина на 108 обганяє, вона встає, починає охолоджуватись, ми помаленьку так рухаємося. Ми теж приїхали буквально кілометрів 20, зупиняємося, щоб перекурили, попили води, посміялися. Починаємо рух, доганяє мене 108 машина, кричить, командир, там ззаду противник нас доганяє. На дистанції буквально 5 кілометрів. Я кажу, по газам. І ми починаємо на всіх парах 7-ю передачу. Я пам'ятаю свого командира взводу, який сидів перед механіком, бо зв'язку між А яка екіпажем. максимальна швидкість танку? 60 км в час ми йшли по асфальту. Ну,
Погано. танком на 42,5 тонни, на 60 км в час по асфальту, це просто корова. Так, Нам- ви їдете в Миколаїв. Ми їдемо заїжджаєте. до Миколаєва, доїжджаємо сюди. Теж по телефону куди прибути. Телефон ще добре, що був павербанк, 10%. Околиця, GPS, кажуть, давай по GPS туди, поїхали. З Доїжджаємо до Херсонського напрямку Шевченка, да? Да, оце ми оці населені пункти проходили. Доїжджаю до цього, зустрів тут командира батальйону, начальника штабу танкового батальйону, старшого солдата Пригарина, заступника командира бригади. Коли вони всі були раді мене також бачити, я теж всіх пообнімав, кажу, можна таке чувство хотів, просто хотів виспатися в мене, всі хотіли виспатися. І ми, виходить, отут за бетонними плотами, за кольцями, як їхати в сторону Миколаєва, я ставлю 4 танка, і під'їжджаю і кажу, все, я пустий, мене немає солярки. Я кричу, все, під'їжджає якийсь гражданський заправщик. Під'їжджаю до першої машини, тільки починає нас заправляти. А коли ви вперше за ці доби подзвонили мамі, папі, От іменно саме повернувшись в Миколаїв, десь 26 вечора. що вони сказали? Я перед цим я просто перечав, він кричить, що там, я кажу, в мене норм. Отак підписував час від часу, типу просто в соцмережі. Дружина взагалі там була паніка, я її не відписував, в мене не було часу. Вона тоді плакала, кричала, там, каже, я тебе заб'ю, коли ти приїдеш. У Євгена кажу, ну, дружина це з немовлям, Так, фактично. з донькою. Я за них думав просто в натурі перед цим. Да, ці бої, я просто розумів, я хочу до доньки, я хочу побачити свою доньку. Може і стимул, і ти лишилося живим побачити доньку. Приїхавши під цей мост, тут ми стали. Так. Буквально ми тільки почали заправлятися. Це всі обійняли, це буквально пройшло півчаса. І наші запускають птур, він зривається. І я вже без танка, я просто розумію, я біжу до 108-му наводчику, кричу, займи місце в 130-й машині, бо там навідник був трошки без опиту. Він тільки прийшов до нас, виходить, на службу контрактником. Я займаю місце в 108-й машині навідником, там вже наводчик теж також тільки прийшов, просто беру його так за цей. За лямки, витягую з машини, кажу, туди за здання ховайся. Я сідаю, на місце наводчика сідаю. Мій наводчик фаховий, який зі мною з першого дня сідає в машину в другу. І виходить, вже починає темніти, вже вечір. Ночник я вже нема, просто тому що з ночника 64-ка треба вилізти зверху башню, відкрутити 4 болтика і зняти бронекришку. І тут я бачу просто знов цю масу танків, російських танків, КАМАЗи, БМП, там все йшло, спецтехніка. Це вже вони в Миколаївській області. Вони вже дійшли до Мішково-Погорілого Миколаївської області, вони просто не ожидали, що тут ми будемо. Я займаю місце в цьому танку, я кричу механіку, запускай. Запускай систему, машина, перший постріл зривається в танк ворожого боєкомплект 72-ка. 72-ка це, як вам сказати, попадання, головне попасти під башню. Любим типом. Він розлітається як спічечний коробок. Ну, там боєкомплект прямо в башні. Башні під башню, виходить, автомат заряджання. І в нього взривається, він загорається. Це теж 72-й танк. 72. Любов в мене більше до 64-ки. Він мені з першого бою, тільки моя 120-та машина, командир роти витримала попадань. Мені вона більше подобається, як 72-ка. А коли ви відійшли до Миколаєва, ви і вже починаєте брати участь у боях тут, ви відчули різницю в організації оборони Набагато. Миколаєва і Херсона? Да. Тут же трохи було загодження, тут же були наші міномети, трошки нашої артилерії. Ми починаємо приймати цей бой. 130-та машина, де був мій навідник, сидів, робить один постріл і в неї не відкривається клінзатвор, затримка. Щоб відкрити клінзатвор, це треба від'їхати назад, стати, розібратися неполадка, що там. І ручкою, щоб відкрити, просто він не працює, він заклинив чи як. Сталася затримка. Все, машина відходить в сторону, щоб її не було видно. Не пам'ятаю, ще там одна машина також робить постріл, в неї та сама затримка, не відкривається клінзатвор. 103 лишається на полі бою, тут лишається 113-та машина мого командира взводу і безпосередньо я в 108-й машині навідником. 113-та машина, просто пам'ятаю наводчика, який кричить: командир бачить, я беху знищив. Я кричу: Славік, молодець, давай далі, лупи Що їх. таке беха? БМП противника, Ага. БМП-2. Він таким, просто було вже смішно, навіть він на таких емоціях кричить: командир, ти бачиш, як воно горить? Я кажу: Славік, давай, лупи далі.
І ми починаємо лупити. І в мене просто, Тобто я у вас не довго... працює клін-затвор, не відкривається? В мене працює, виходить. Я просто включаю вже серію тумблер, щоб не нажимати кнопку постійно вибирати. І в мене всі снаряди підряд, які піднімають, і тим починаю стріляти. Бачу, рухається дерево, падає туди, пуф, вспишка. Бачу, вспишку починає 30-ка працювати. Я переводюся туди системою, постріл знов загорається. І в мене тут буквально годину-полтора бою, в мене закінчується боєкомплект. Все, в мене лишається один снаряд, лоток зломаний, зігнутий, снаряд піднімається отак, все, більше він не піднімається. Останній снаряд, і з тої сторони я бачу, що під'їжджає Брем-1 противника і починає відволікати свою підбиту техніку. У мене вже нема БК відкрити по них вогонь, відтягувати свою підбиту техніку, вони вже відійшли. Все, далі вони не проривалися. Я виходжу на свого командира взводу 113 машини, просто відкриваю вже отак люк, піднімаю голову, бачу, зліва машини нема, справа одна машина. Я бачу, що це машина мого командира взводу, який завжди був зі мною, який був до останнього і готовий був тільки, щоб я був живий. Він довіряв мені. Я кричу, Слащ, Ворон, в нього позивний був. Я кричу, бачу, він не виходить на зв'язок. Я зрозумів, що в нього сіла оця маленька радійка, а в нього в танку був відсутній зв'язок, бо в нього було попадання з РПГ, і в нього весь зв'язок в танку пропав. І я виходжу на нього, що він відкрив вогонь іменно по цих Брем-1. Противник вже відійшов, там вже піхота з ними, вже перестрілка автоматна, вони вже, виходить, отак дорога йде. Ми стояли з цієї сторони ближче до Миколаєва, а піхота їхня зайняла ТОВ Сандора-2, завод. І піхота вже там 80-та бригада, вже між собою, вони там автоматами перестрілювалися. Цілу ніж вони стріляли. Противник відтягнув свої сили, все, виходить, затихло, там вже піхота. І просто в той момент я хотів дуже сильно виспатися. Я просто хотів, я іменно вже в цей вечір, я після того позвонив мамі, вона плакала, я кажу, мама, в мене все добре, я живий. Позвонив дружині, яка також в неї була істерика, вона також плакає, я кажу, в мене все добре, я живий цілий, руки, ноги на місці, пальці на місці, все на місці. Ви знали, що за ці бої ви станете Ні, героєм не України? знав. А коли ви дізналися? Получається, 2 числа начальник штабу танкового батальйону, він каже, малий, ти, каже, Герой України став. Я кажу, не вірю. Потім брат мені дзвонить, каже, ти що, герой получив? Кажу, та не вірю, куди я не вірю. Кажу, ну та не може бути. За що? Кажу, нічого я не зробив такого. Що? Потім ще дзвонять, друзі дзвонять, мама дзвонить, каже, ти Герой України. Всі дзвонять, кажуть, та яке, де ви таке побачили? І сьогодні я підписав указ про присвоєння звання Героя України лейтенанту Пальченку Євгену Михайловичу, керівник взводу танків, прикрив вихід бригади з оточення. І потім начальник штабу мені показав звернення президента і каже, я тоді побачив. Що ж мене в тому моменті тільки обурило, що керівник взводу танків. У мене була посада командира танкової роти, як понизили в посаді мене. Тобто ви керівник роти, а не Керівник взводу, в роти, да. да. Це... Так, це менше. Ви можете розказати про інші такі, взагалі, про що вже можна розповідати, бої в Миколаївській області або якісь контрнаступальні дії Херсонській області вже там в березні, в квітні місяці, які там значним чином вплинули на ситуацію на фронті тут. Тобто, я так розумію, що вам вдалося відбити якісь позиції зайняти, окупатися. Населений пункт взаємодії з піхотою нашою Зелений Гай і населений пункт Оленівка, взяття канала, виходить, який противник вздовж цього каналу пересував свої сили і не давав нам спокійно, виходить, як закапуватися. Наступ вела іменно з Миколаєва піхота і звільняла оці населені пункти. З Шевченкове, Котляреве, Посад Покровське. І сюди, виходить, отримав задачу після того з Зеленого Гаю звільнити населений пункт Оленівка. Ну, перед тим ми взяли населений пункт Константинівка. Під'їхавши до Зеленого Гаю, ми зайняли оборону. На другий день ми забрали Константинівку. Противник там закріпився, вже був закопаний. Взаємодії з піхотою, це такий один танк, я в ньому сидів. Я вигнав екіпаж, тому що я розумів, що піхота з нами треба хлопців прикрити. Екіпаж там був недосвідчений. Ви саме були в танку? Так, да, я сам сів своїм же екіпажем, сів вже в другий танк і сказав хлопцям, я піду. Ви побудьте ззаду, я піду сам. Ваша роль була на прорив якраз. На прорив ми йшли перші, піхота йшла ззаду нас. Тобто ви завдяки цим діям відкинули з Майже всю Миколаївську сіл область вона в околицях Миколаєва, да, ви їх витіснили. Так. Начальник штабу до мене вернувся. І ми з першого дня були завжди зі мною. Майор Ягоренко,
допомога йому, його підтримка, його вказівки, для чого старший командир, який віддавав безпосередньо. Я чувствував вже себе вже не один, на кого я міг з кимось поговорити, і себе відчував вже як більш як розслабленіше. Як я розумію, в танкових військах є там два основні типи дії. Це або ви прориваєте оборону противника, або ви займали таку займаєте оборону. стаціонарну оборону в цих капонірах і ведете Да. вогонь. Ви більше в Миколаєві тут Оборонялись. обороняєте. Оборонялись, зараз ми безпосередньо в А наступальні дії. І ви вже зараз берете участь у контрнаступальних діях Так. по звільненню Херсонської області. Артилерісти чекають там американські якісь гаубиці. Льотчики чекають літаки, там певні теж західні, танкісти українські. Вони очікують якусь техніку або Ні, ефективніше своя. Танкісти очікують, щоб їх хтось поміняв і вони поїхали додому. Тому що танкісти це такий род військ, який специфічний, і заміни їм теж без танкістів. А якщо приходить новий там танк з західного зразка, Відправляється, виходить. швидко можна навчитися? Да. Ось ти там пересів би на... Да. Ну, 64-ки, якщо ти знаєш 64-ку, ти знаєш любий танк. Я можу сісти 72-ку, хватить мені, для мене, не питає командир роти, який я вчився іменно на танкіста. Я сяду 72-ку, я так само зрозумію. Сяду 80-ку, я зрозумію. Сяду 84-ку на газотурбінах, я також знаю її недоліки. Тому що поверхнево в мене було оце знання. Базове знання. Так, да, німецьке, іностранне. Що там може бути? Танк є танк. Слухай, а 62-й, от останнім часом це частіше чуємо, що Росія розконсервувала Т-62 танки, і такі теж радянські, і перевели навіть на наш напрямок декілька. Наскільки стара така техніка ефективна, і ці танки? І чи можна їх ефективно використовувати для наступальних дій, або лише ось для Для таких? наступальних дій ні, тому що вона устаріла, швидкість руху, є бронирування цієї самої машини. Мгм. Вони просто без тих самого контакту один з защити, без контакту з цих. Да, все, що вони понаварювали, так як кацапи кричать, защита прапорщика, оці козирки наверх. Ну, Все, що вони воно теж неефективно, або як мангановості показало досвід. від джавелінів. Да, неефективно воно. Побачимо, буде знищено. Я хотів вас спитати і повернутися до того Євгена, лейтенанта, який в Сергіївці зустрічав ворога і не хотів відходити, навіть розуміючи, що зараз вони йдуть по нашій землі. Ви як вважаєте, чим має закінчитись ця війна? Тому що багато хто зараз веде там розмови про те, що можна піти на якісь поступки, підписати хай поганий, але мир. Там вийти на кордон 23 лютого і все, не звільняючи там Донбас або Крим. Ваше власне враження, чим все це повинно закінчитися? Повинно закінчитися вийти на державний кордон до 2014 року. І ті люди, які там Путін, відвів війська, які там всі кричать, всі ми за Росію. Можливість маєш на Росію. Хочеш на Росію. Нема сюди. А щоб іменно на території України лишилися ті патріоти, які підтримують Україну, які допомагають Збройним силам України перемагати, і ми переможемо. Тому що ми єдині. І в нас якийсь стимул навіть є, і воля іменно не то, що в нашого противника, А який просто можливість наказують. забезпечення війська? Можливість. Ви відчуваєте, що ви можете? Ми можемо, просто все, що противник просто нас давив своєю кількістю. Але це ж кількість, в принципі, в нас обмеженіша, ніж в них. Набагато І обмеженіше. вони ядерна держава. Да. Це вас не пугає зовсім? Ні. А куди? Бахне він, бахнуть по ньому. Ще тій ракеті треба, так як Росія, я побачив їхня друга армія світу, в кавичках, скажімо. Вона, як вони кричали, Київ візьмемо за 3 дня. Взяли? Не видно, що вони взяли. Вони просто, в Херсонській області, що вони просто неожиданно, Кримський перешийок, десантники, з узбережжів, передислокування бойових військ, швидке. І тобто неожиданно воно це все було. Якщо чисто Миколаїв так. вони не взяли теж там не за тиждень, не за місяць, не за 2, Вони не а за візьмуть цей його. час вже велика ешелована оборона, багато рівнів оборони, Навіть якщо бліндажі, вони- бетон. Навіть якщо вони намагатимуться, вони не пройдуть
Тому що ми стоїмо на своїх позиціях і ми не дамо далі противнику прориватися вглиб нашої держави. Дякую вам. Потиснути вашу руку. Дякую.